сьогодні перший день весни, сьогодні 1 березня. Сьогодні за календарем перемога тепла над холодом, перемога буде весни над зимою. Ми дуже сподіваємося, що це такий перший день весни, символічний достатньо для нас, для нашої країни. Ми так само зможемо допомогти тим мужчинам, нашим воїнам досягнути перемоги. А саме одному з таких воїнів, це Майя Москович. І сьогодні ми з художниками зібралися малювати картини на тему «Сонця схід». Ці фотокартини будуть потім виставлені на аукціон, відповідно, продані. Кошти з аукціону всі підуть на допомогу Майі Москвич в мудруванні. Вона в АТО вже перебуває серпня місяця в батальйоні Дебальцево. Вона була, зараз проходить ротацію, відповідно, оскільки вона змінює батальйон, їй потрібне нове мудрування. Це мудрування коштує приблизно 500 тисяч гривень. Виставка розпочне свою роботу 4 березня в ресторані «Пачо Фіорі» і 12 березня відбудеться аукціон. Майя дуже хороша подруга моєї дружини, і так якось якби мені допомогти своїм місцевим і активним громадським діячам, ну, взяти участь, якби це щось маленьке, що ми можемо зробити. Бути учасником цієї акції мене запросила Аня Луцюк, і ну, пояснивши якби мою місію в тому, що я повинна обрати роботу художника і написати до неї поезію. Ну, поезію чи прозу, але щось мистецьке. Оскільки акція не лише мистецька, ще й благодійна, то в цьому випадку, мабуть, абсолютно недоречною є фраза, коли гармати говорять, тому замовчать. В часи такої якби духовної темряви, коли навколо сотні смертей, коли люди відчувають ну, неймовірно важку депресію, коли відчувають себе загнаними, можливо, в якийсь кут, то роль митця людей, ну, мабуть, ну, дуже голосно сказано, виводити з цього кута, ну, але принаймні надихати на те, аби людина відчувала потребу вийти з цього глухого кута.